родичі і близькі Юрія Кравченка вшанували пам'ять колишнього головного міліціонера країни. Рівно 10 років тому його знайшли мертвим з двома вогнестрільними пораненнями в голову у заміському будинку. Згадати екс-міністра внутрішніх справ прийшли лише найближчі люди, зокрема вдова Тетяна. З журналістами вона навідріз відмовилась спілкуватися. Спочатку процесія зібралась на короткий молебень в Білінській церкві, після цього перемістилась на байковий цвинтар. Серед відомих людей там журналісти ТСН помітили, зокрема, колегу міністра оборони Олександра Кузьмука, екс-тренера збірної України з футболу Леоніда Буряка. Після короткої молитви загиблого згадували за поминальним столом. Юрій Кравченко загинув того дня, коли мав свідчити в Генпрокуратурі щодо вбивства журналіста Георгія Гонгадзе.